Доброго дня. Пожежна охорона. А де ваш вогнегасник? Я это. Як це? Ви проводите X-фактор без вогнегасника? Зараз має бути десь він є. Зараз, будь десь ласка. Він є. Зараз, зараз я вам покажу ось тут. Ось. Ну це ж інша справа. Інша справа. Нема питань більше? Більше нема питань. Боже, я реально злякався. Хто це до нас прийшов? Форма вся. Олійний Костянтин. Працюю я рятувальником. Великолександрівській пожежній рятувальній частині номер 4. Восени вже було дуже холодно. От, в житловому секторі трапилась пожежа. Будівля була охоплена полум'ям. В приміщенні було знайдено троє дітей. Костянтином було дуже професійно надано першу домедичну допомогу. Батьківська турбота була проявлена. Ну, моє покликання – рятувати людей. Ніколи не співав. Так трапилося, що на пожежі зірвався балон. Знаєте, все життя перед очима пролітає. І балоном нас, я і начкар, і нас відкинуло зривною волною. Тож ми впали, і це ще буду співати цю пісню. Рождество, ти знаєш, так хочеться жити. Заспів начкар, у, так ти ще співаєш. Відчуваю серцем, що от я отут повинен бути. Спів і рятування людей піснею. Маю надію, що це моє. Я просто відчуваю це, хочу це і маю надію, що це воно так і отримається. Доброго дня. Мене звати Олійник Костянтин. Я працюю пожежником. У мене особисто дуже величезна повага до таких людей. І я знаю, що це дуже небезпечна праця. Дякую. А що ви хочете співати нам? Ти знаєш, так хочеться жити. Співайте. Ти знаєш, так хочеться жити, просипатися з тобою на рассвете, взять і кофе сварить, пока ще спять всі на світі. Ти знаєш, так хочется жить в миг, когда тебя задавило. Все плохое забыть, всех простить. Лишь прощение, спасение я знаю. Ты знаешь, так хочется жить в зимнем саду, спящей вишне, чтоб по весне расцвести дерево для пожежникам що потрібно? Вода, звичайно. Я хочу, щоб ви не вчилися на пожежах, там, на цих всіх таких, страшних речах співати. Тут у нас буде для вас урок. Ну, мабуть, не буде легше, як на пожежах.
І я вам кажу так. Дякую. Костя, ну ви як людина мені дуже симпатичні, і пісня дійсно обрана така на розрив аорти. Але мене не вразив ваш виступ як співака. Тобто ви розказали свою історію чудово, але як музикант я вам кажу ні. Дякую. Многі люди знали, дуже люблять цю пісню. Прямо ридають під нею. Потому что она выражает какие-то их внутренние чувства. Я вам скажу «да». Дякую. Костя, ви такий статний, справжній чоловік і так гарно заспівала, я вам повірила. Я хочу вас тут бачити. Я кажу вам так. Дякую. Дякую вам, судді. Ух, дякую. Поки вас не було, ми знайшли ще 27 вогнегасників на території нашого павільйону. Дякую за те, що прийшли до нас. Побачимось в тренувальному таборі. А я поїхав туди, завезу вогнегасники. Забирайте свою родину. Вітаю. Молодець. Сподіваюся, що він не здогадався, що ж це муляж. Ой, теж не перевірив мені.